Так, мої діти, привіт. Сьогодні я вас вітаю на наступному уроці з німецької мови, і ми з вами зараз будемо робити ось такі ось речі на сторінці 15. Якщо у вас є книженці, будь ласка, дивіться туди, а якщо ні, то я вам збільшу, і ви зможете навіть тут у мене писати, якщо у вас є бажання. Дивіться, минулого разу ми з вами зупинилися на дієсловах, правила ефонії, милозвучності. Так, дивіться, мої хороші, у вас є, якщо S, SZ, ось ця буква така з великою головою називається X або Z, то ви тоді додаєте лише Т в ду. Не треба оце СТ ставити, просто то ти. Якщо у вас ти, де, ми або не закінчується основа, як в Arbeitest, Arbeit, бачите, тоді ви додаєте оце е, щоб не ламати язик там, де його потрібно. Ви навіть самі можете відчути, де потрібно, бо буде важко вимовлятися. Arbeitest при бажанні можна. Але навіщо? Arbeitest, Arbeitet і ще Arbeitet. Давайте подивимося, що ми сьогодні з вами будемо дивитися із закінченням ель. Що це? Наша тема сьогодні – це дієслова із закінченням ель. Вам необхідно взяти малесенький блокнотик, який у вас є поруч або десь на столику, і записати ось цей кубік, ось цю табличечку. У вас є дієслова бастен, мастеріть. І вам необхідно звернути увагу, взяти інший якийсь хайлайтер, олівчик, там, де ось ни червоненька, собі теж позначити, що це якась цікава ни. А чому? Пригадуйте, якщо у нас ми вія або вони і ви поважна форма, то ми в теперішньому часі, ви знаєте, в німецькій мові він називається презенс, додаємо яке закінчення, і ви кажете «ен». А тут що сталося? Чому тут «ни»? Тому що є таке правило. Якщо у нас дієслово закінчується на «елін», якось бастельне, тоді у нас буде бастельне, зізі бастельне, а не бастелєн чи ще там щось. Правильно? Як ми з вами робили? Ми викидали енку, у нас залишалася чиста основа бастель в даному випадку, і ми на ось цю основу, як на бусинку, на ниточки бусинки, навішуємо закінчення. Вони називаються особові закінчення, звикайте до цього. І бастель і закінчення е. Може бути або бастлі, або бастелі. Ситуація. Ду. Бастель – основа, закінчення сути. Все нормально, сходиться. Ерзіес – бастелі – т. Вія – бастелі – не. Ія – бастелі – т. Зізі – бастельне. Є дієслова, ось бачите, ельн, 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 і так, таке інше, які ебензо, таким же чином, це ебензо, це так само роблять інтригу в вія і зізі. Давайте з вами їх запишемо. Ну, в плані, що ви можете записати пізніше, тут же буде запис в курсі справи, а можете зараз, тільки щоб швиденько воно було. Клінген. Давайте запишемо з вами переклад цього всього. Клінген – це дзвонити, звучати. Ми можемо написати, що як sound англійський, так, звучати. Вюрфен. Вюрфен – це ходити фішками або кидати ось ці кості, кубік. Вюрфельне – кидати кубік або ходити фішками. Замельне. Замель – це збирати. Вексельне – змінювати. Ангельне – ловити рибу. Ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять слів нам необхідно з вами записати переклад і намагатися потрошечки запам'ятовувати. Тепер вправка. Was sagen die Personen? Що кажуть люди? Verwende die Verben. Використайте дієслова з 1, 2, 3 вправи. 1, 2, 3 – це оця. Це буде бастельн, клінгельн, вюрфельн, замель, вексельн і ангельн. І якщо ви їх, ну не якщо, а коли ви їх виписали собі з перекладом, вам легше буде зробити ось ці комікси. Давайте поки що разом. А хто дивиться в запису, той може спокійнісінько зупинити, виконати і потім перевірити. Бо зараз ми будемо казати, розбирати, казати правильні відповіді. Можливо, шпіхав.
Хто хоче почитати перше? Hörst, я підніму. Hörst du nicht, Vati? Ти не чуєш, тато? As що? Щось дзвонить чи в двері, чи що відбувається? Дарін ось написане. Відповідно, ми що запишемо, де мій олівець прекрасний? Дзвонить, берете, дієслово клінгелін. Давайте разом це робити. Ось у вас було дієслово клінгель. Дзвонити. Його чиста основа відривайте н. Що лишилося? Клінгелі. Правильно чи ні? Правильно. Тепер дивіться, я не зможу підняти, мої хороші, бо олівець включений. Ситуаціон. Дивіться в себе в схемку. Якщо це S, має бути закінчення Т. Доєднуємо. Трин. Що вийшло? Клінгельт. Це правильний варіант. Я ось це витираю і лишаємо правильний варіант. Кінець. Красотень. Дивимось далі. Was ist, так, Анечку подвинемо трошки. Was ist dein hobby, Анна? О, якраз правильно сказати. Іхі, вона риболовить. Риболовить. Я верно, задоволення. Хорошо. Ви дивитеся, як буде ловити рибу. Списуєте дієслово. Анна, гельне. Є таке. Це ловити рибу. Відривайте в нього енку. Іть. Нема. Якщо це іх, яке це буде закінчення? Ідіть в той кубік блакитний, чи який він у вас там получився. Завжди іх буде з е. Пишіть. Іть. Що вийшло? Ан-ге-ле. Я ловлю рибу. Не треба крапки. Там же ж герн ще є. Що вийшло? Я рибу ловлю з задоволенням. Ех, ангеля герн. Так, мої хороші, тепер, щоб подвинути все це діло, мені треба вимкнути. Пішли далі. Вправа продовжується, мої хороші. Давайте дивитися на це. Ось у нас двоє діток, щось вони там майстерять, наверное. Треба подивитися дійсно майстерів. Майструвати. Не все потеряно. Was macht ihr keine House of Gaben? Заходить мама чи тато, тато, напевно. Що робите ви жодного домашнього завдання? Тобто ви його не робите? Nein, wir ein Schiff. Ми корабель. Що ми робимо? Беремо дієслово. Майструвати. Де там мій олівчик? Іть. Пишімо. Майструвати німецькою буде. Ось ми дізналися. Бас-те-лі-н. Що ми робимо? Відриваємо енку. В принципі, може і не відривати її. Може її не відривати? А чому? Ну, відірвемо. І поставимо яке закінчення? Ви дивитеся в кубік, заглядаєте на попередній сторінці, що там таким червоним N, ви його іть, N поставили. І так само бажано якимось таким яскравим кольором виділити цю N-ку. Є свій бастин, успіх. А ось і ці костяшки, кубіки. Раз, два. Два дієслова. Хто щось там? Zuerst, спочатку, ich, я, щось там, also gut, ну добре. Що? Яке дієслово тут підійде? Пішли на попередню сторінку. Ви перегортаєте сторіночку 15, бо ми вже на 16, і у вас є дієслово würfeln. Окей. Беремо цей würfeln. Як ви його зміните? Дивіться. Так, вюрфелін. Що ми викидаємо? Ми викидаємо н. Вюр фе. Додаємо що? Замість енки? Ти. Чому? Тому що ве це хто? І це так звана третя особа однини. Що це означає? Він, вона, воно. Якщо ви вчили ху англійською, третя особа однини – це він. Так само і тут буде закінчення т. Добре. Знову беремо цей вюрфель, його чиста основа – іть. Ось вона. І заталкуємо його сюди. Що виходить? Пишемо іх. Вюр. А тут вас чекатиме сюрприз. Дописуємо вюрф. І подивіться, там, де у вас бастельне було, бачите, вони написали баст в дужечках е, тобто його там може і не бути.
І далі ле, закінчення е особове. Добре. Тут у нас треба запам'ятати, буде ось таке. Отут е не буде. Я не буду навіть його писати, щоб вас не збивати. Вюрфле, запам'ятовуйте. Мізки у вас молоденькі, ви запам'ятаєте. Іх вюрфле. Я як кидаю? Хто кидає спочатку? Я кидаю. Ось оце вюрфле, це кидати цей кубік. Also good. Так, діти, мені треба витерти це, тому що мені треба підідвинути книженцію. Пішли далі. Знов. Я думаю, тут бастен підійде знову. Давайте робити. Так, олівцем швидше пишеться. Поїхали. Ваз щось там, іх щось там, айнхаус. Які ваші пропозиції? Що беремо? Я пропоную взяти знову дієслово майструвати бастен. Погоджуєтеся чи ні? От як цього не вистачає цього зв'язку, коли погоджується чи ні. Поїхали. Якщо це ти, ду, ми беремо з вами цей бастен, а ви хитрий має бути. Маєте бути хитріші. Дивіться, у вас стоїть бастельст. Ви бачите? А на сторінці 15. Пишіть його звідти. Зараз ми його розберемо, чому так. Пишіть бас те лі. Ти. А чому? Яке у вас було дієслово? Давайте розберемо, як ви побудували. Я розповідала на початку, але я ще раз повторю, яке у вас було дієслово? Бастелін. Як Людмила Анатоліївна вчила вас? І основу виділяти, енку прибрати, все, нема нічого. Лишився бастель. Ось він, бастель. Бачите? Бастель, ось він. І особове закінчення в. Ти, ду, це сити. Побачили? А як ви зробите іх? А ви вже завчили, мої хороші. Щойно я показувала на кубіку цьому, який ми кидали, Вюрфель, що там буде своя інтрига. І в іх ви можете поставити так само бастелі закінчення. Пишімо, кориця, ось це основа. Мене не влазить, я буду під низом писати. Бастелі. Якщо це іх, пам'ятаєте, ми вчили на днях, що це закінчення е. Додавайте бастелі. Бастелі. Але ви знаєте, що може бути і без е. Це вже на ваш розсуд. Або як у вас в землі говорять. Так, бастелі. Єсть успіх? Єсть. Що тут відбувається? Сидять вони в класі. І паскучин увімкнувся. Ван ез. Через 10 хвилин. In 10 minuten. Коли буде дзвоник, напевно. Пішли в наш список слів. У нас є клінген. Трошки на хлопчика я вилізу, хай вибачає, клінген. Де у нас основа? Вибираємо не убираємо. Іть немає. Клінгель. Добре, якщо це С, ідіть табличку, пригадуйте, він, вона, воно, це закінчення, ти, мої хороші. Значить, нам необхідно зробити клінгельте. Десь воно вже було щойно. Клінгельте. Та й на тому все. Ось оця основа. Побачили? Класно, правда? Правда. Все нормально, головне вивчити слова. І як основа ось ця. Опа, працює. Тепер, мої хороші, на сьогодні закінчення ми з вами повчили дуже добре від дії слів клінгельне, вюрфельне, замельне, вексельне, ангельне. Ну і, звісно, бастель. Це ви повинні занотувати. Чуєте мене? Вам треба записати ось ці дієслова. Кубік оцей занотувати. Як ви маєте його завчити? Так, мої хороші, ви повинні його завчити. Так і вчіть. Можете з ich bastle, du bastelst, er sie es bastelt, wir basteln, ihr bastelt, sie basteln. Можете такою пісенькою, а можете, як уже старшенькі вчать, просто донизу. Bastle, bastelst, bastelt, basteln, bastelt, basteln. І так само треба вашим батькам чи подружкам, коту, ось яке мене безчинствує, розказати ось ці провідміняти дієслова. Можете написати мені в чат. У вас є дитячий чат для цього, де можна з Людмилою Анатоліївною обов'язково взаємодіяти, спілкуватися. Я? Так, мої хороші, це ми потренували. Тепер, завтра, що вас чекає? Я вас дуже прошу, зробіть те, що я вам кажу, тому що завтра підійдуть нові кубіки, нові, ось ці, коли ми будемо з вами дивитися, чому воно тут змінилося, чому було «е» стало «іє», чому було «а» став «умляут».
І доведеться вчити нові слова, добре? І, звісно, поробити вправи. До нас в гості завітає слон. Чули? Тільки, будь ласка, зробіть, тому що ви бачите, кожного заняття, подивіться, у нас наступні дієслова з вами йдуть. Наступні дієслова, кожного заняття у нас будуть дієслова, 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 дієслова. А чому? Тому що курс у нас, мої хороші, інтенсивний, а не просто йти 28 років вчити німецьку. Самоізоляція, я вас чекаю завтра. Хорошого вам дня, батькам привіт, до зустрічі. Пока.